Мобілізовану людину жодна організація не має права звільнити з роботи. Ні в якому разі, ні за яких умов. Маємо приклад, сумний приклад кулеметника Сергія Васюти. Поки Сергій воював, його звільнили, а він працював сторожем у стоматологічній поліклініці номер 1. Родину солдата таким чином позбавили основного доходу. Батько Сергія Васюти звернувся до Ленінського суду. На п'ятому засіданні, яке стало остаточним, була Юлія Мельниченко. Цей трирічний хлопчик – син солдата Сергія Васюти. Зараз чоловік у зоні АТО. Він – кулеметник. Удома за старшого тепер дружина Ірина. Вона наглядає і за малюком, і за 17-річним сином-студентом. І з грошима, каже, скрутно. Допомагають дуже батьки Сергія, звісно ж. У мене тільки мама залишилась, папи – ні, тому мама теж старається, звісно, допомогти. Конечно, тяжело. Тяжело морально, потому как финансовая сторона – это только одна сторона медали. На самом деле, морально еще сложнее. Сергій Васюта, аби прогодувати родину, в липні 2014-го тимчасово згорнув діяльність свого приватного підприємства та влаштувався на роботу в стоматологічну поліклініку номер 1 сторожем. Приймали його на час, поки основні працівники у відпустці. Однак Сергій був оформлений офіційно, кажуть родичі, із записом в трудову книжку. 22 липня його прийняли на роботу, а 20 серпня чоловік отримав повістку. Із Ленінського військкомату в поліклініку направили повідомлення про те, що він мобілізований, та зобов'язали зберегти за ним місце роботи, посаду і середню заробітну плату. Але 1 вересня Васюта був звільнений. Аргументував роботодавець це так, у зв'язку із завершенням терміну трудового договору. Васюта Сергій Володимирович був прийнятий на час відпуску основного працівника з 22 июля по 1 сентября. Бюджетна організація договором вважається заявлення і приказ Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Тобто ми їм писали, що у нас ось така ситуація, виходить, по КЗОТу ми повинні його уволити, але є такий момент, він мобілізований. А що вам пояснили в управлінні? В тому, що він временний співробітник. И у него срочно, мы его уволили, как, господи, статью забыла, как по окончанию действия временного трудового договора. То есть вам в управлении здравоохранения разрешили его уволить? Как там объяснить? Нет, мы должны действовать в рамках законодательства. Но когда пришла повестка моему брату, он пришел непосредственно к Черновой Елене Владимировне, к Василишиной Марте Владимировне. В этот же день лично Василишина на весь... В кабинете у главного бухгалтера Піску Надежды Игоревны орала, ему именно орала. Я стояла в коридоре и все слышала, что он уволился задним числом. То, что говорила сестра Васюты, ну здесь 99% преувеличения. Я вас очень прошу, у нас главный врач, наоборот, настолько сама серьезно и нас активизирует помощь у нас, этим бойцам в зоне АТО. У нас даже есть, ну как, сейчас же все вот эти вот благотворители, они все подтверждены. Однак адвокат Юлія Пашковська, яка захищає інтереси атошника, всі ці закиди відкидає. Каже, Україні особливе положення. Спеціальний номер – це ті воєнні, які встановлюють іменно соціальні гарантії для воєнослужащих. І от цими законами встановлено, що на час увольнения, на время призыва человек не увольняется с его основной работы. Не указано срочный, это бессрочный трудовой договор. Написано всі, за всіма працівниками. Зберігається місце роботи і посада, і заробіток. Захищати інтереси сина взявся його батько Володимир Васюта. Спочатку він намагався знайти спільну мову з керівництвом поліклініки. Не вийшло. Тому звернувся до адвоката і подав позов до Ленінського райсуду. Средства существования. Его зарплата это единственное. Да, да. Средств существования нет. Мы ездили несколько раз туда, отвозили обмундирование на несколько человек, 3 бронежилета, 2 комплекта радиостанции, 2 бинокля. Вот. Ну, в общем, все, что мы можем, продукты питания, медикаменты. 1 квітня на 5-му засіданні суддя задовольнив позов батька солдата. На користь Васюти Сергія Володимировича середній заробіток за час вимушеного прогулу у розмірі 6 тисяч гривень 61 копійка та моральну шкоду у розмірі 5 тисяч гривень. Судове засідання оголошується закритим. Синок, тільки що закінчив засідання суду,
На пятом заседании приняли решение о том, что признать полностью наши исковые требования, компенсировать моральный ущерб. Я понял, спасибо. Все, давай удачи, сынок. У вас порядок? Да, порядок. Однак ставити крапку в цій справі ще зарано, адже поліклініка може оскаржити рішення Ленінського райсуду в апеляційному суді. Чи піде на цей крок керівництво медзакладу, стане відомо у найближчі 10 днів. Юлія Мельниченко, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.